Розмови про завищені ціни на виготовлення закордонних паспортів на Прикарпатті є неправдивими. Про це заявив на зустрічі з журналістами начальник відділу громадянства, міграції та реєстрації фізичних осіб Сергій Саїв. Він запевнив, тарифи по Україні єдині, тому говорити про якісь накрутки на місцях не можна. 30, 10 або лише 3 дні. Такі строки кожен бажаючий може виготовити необхідний документ для виїзду за кордон. І саме від них залежить загальна його вартість, стверджує Сергій Саїв. Сума може змінитися лише у випадку втрати попереднього паспорта або ж від банківської комісії, яку встановлюють ці фінансові структури. 30 днів виготовлення 343 гривні 38 плюс послуги банківські, 10 днів 862 гривні 8 копійок плюс теж банківські послуги, і 3 дня 1049 гривень 58 копійок. Тобто це є три основні терміни, які виготовляються закордонні паспорти. Що ж до складових вартості закордонного паспорта, то вони наразі єдині в державі. Державне мито, тобто яке є постанова Кабінету міністрів, декрету про державне мито та видачу закордонного паспорта є до 30 днів, це є 170 гривень, термінове до 10 робочих днів 340 днів, 340 гривень. 150 гривень це є вартість бланкової продукції до 30 робочих днів 150 гривень. До 10 днів йде вартість бланкової продукції 337,50 гривень. І до 3 днів вартість бланкової продукції составляє 525 гривень за 3 робочі дні. Вартість довідки про відсутність судимості, яку я назвав, що громадянин може самостійно, це є до 30 діб виготовляється, у нас є відділ інформаційних технологій, який видає від бланки про відсутність судимості на відповідних бланках з забезпеченням відповідної довідки. Це тобто вартість 13-10, 26-20 до 10 робочих днів. І послуги МВС. Загалом Прикарпаття є п'ятим в Україні регіоном за кількістю виготовлених закордонних паспортів. Якщо минулоріч таких документів в області видали 38 тисяч, то вже у першому кварталі цього року 13 тисяч 74 паспорти. Пришвидшувати їх видачу має на меті державне підприємство «Документ». Воно, переконує Сергій Саїв, допомагає зменшити черги та навантаження для працівників їх структури. Тим послугами цього підприємства користуватися не обов'язково, стверджує керівник. Щодо сплати надання послуг цим підприємством документ державним, людина добровільно сплачує. Якщо вона відмовляється від надання цих послуг, вона може самостійно піти взяти довідку про відсутність судимості, оформити відповідні документи, бланки, зняття копій, оформлення інших документів в нотаріальній конторі, але все рівно її прийдеться сплачувати там чи іншому все рівно. Це забере час і недовольство людей, яке викликає. Тобто ніхто не настоює. Найближчим часом в оформленні закордонних документів будуть деякі зміни. 30-денний термін їх виготовлення планують скоротити. Крім того, зараз працюють над введенням в дію біометричних паспортів. Щоправда, поки що на законодавчому рівні вони не затверджені. Не визначено, що саме засвідчуватиме особу – відбиток пальця чи зіниці.